Основні події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лусенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Зима все ближче, тепло усе далі. На Львівщині 60 тисяч людей без опалення. Хто залишив місцевих жителів мерзнути у своїх домівках? Нешвидка допомога. На Харківщині людям доводиться долати десятки кілометрів, аби звернутися до лікаря. Куди поділися медики? Дамоклів меч імпічменту. Українське питання знову на порядку денному у Вашингтоні. Чи буде відставка Трампа? Туман політичної війни. У Британії позачергові парламентські вибори. Чи вдасться новим депутатам домовитися про Брекзит? В ОБСЄ привітали початок розведення військ на Донбасі. Про це йдеться в офіційній заяві на сайті організації. Як зазначив голова спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні Яшар Чевік, 29 жовтня спостерігачі підтвердили відхід обох сторін за межі ділянки разом із озброєнням. Тим часом на Донбасі запровадили жовтий режим безпеки. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Відтепер перебувати в зоні ООС можна лише з посвідченням особи. Військові та правоохоронці матимуть право заходити в квартири, будинки та офіси, а також оглядати особисті речі та машини громадян. А за необхідності – тимчасово обмежувати пересування людей та транспорту. У разі невиконання вимог бійці можуть застосовувати спецзасоби та за крайньої необхідності – зброю. Скільки триватиме такий режим, поки що не повідомляють. Повернення Донбасу має відбуватися у три етапи. Про це заявив президент Володимир Зеленський на форумі єдності у Маріуполі. Спершу – повне припинення вогню. Це буде досягнуто найближчим часом, наголосив глава держави. Другий етап – примирення людей та пошук консенсусу. І завершальний – повна реінтеграція українських територій. Реальна, а не на папері, заявив президент. Нам потрібен мир на наших умовах. Для цього України має бути сильна позиція. Вона можлива у разі збереження санкцій. Саме тому сьогодні такими важливими є Мінський процес та зустріч в нормандському форматі. Вона має відбутися. І ми маємо вирішувати усі питання не в телефонних розмовах, а дивлячись один одному в очі, щоб припинити війну та повернути наші українські території. У НАТО привітали розведення військ у Золотому та ініціативи, спрямовані на досягнення миру на Донбасі. Про це генсек Альянсу Єнс Столтенберг заявив, перебуваючи в Одесі. Як проходить візит, розкаже Андрій Анастасов. Напередодні візиту делегації до Одеси прибули 4 кораблі країн НАТО. Це протимінні тральщики з Італії, Іспанії, Румунії та Болгарії. Сюди ж до морвокзалу сьогодні приїхали члени Північно-Атлантичної ради Альянсу. Це посли 29 держав. Очолив групу генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Це Одеський морський порт, а ось там Одеса. Екскурсію для Столтенберга проводить український віце-прем'єр-міністр Дмитро Кулеба. Каже, мета України протягом 5 років досягнути відповідності принципам та критеріям членства в НАТО. Утім, поки що нові заявки щодо членства у Північно-Атлантичному альянсі Київ подавати не збирається. Країна виходить з того, що заявка на отримання плану дій щодо членства, подана у 2008 році на саміті в Бухаресті, залишається чинною. Таким чином не потрібно подавати якісь додаткові заявки, натомість необхідно зосередитися на реформах, на поглибленні взаємодії з Альянсом. Таким чином ніякі заявки подаватися не будуть. Генсек НАТО своєю чергою вкотре заявляє, що Альянс підтримує суверенітет та цілісність України, готовий допомагати практично, політично та продовжувати зміцнювати українське військо. Щодо ситуації на Донбасі, Столтенберг зазначає, НАТО вітає зусилля, спрямовані на розведення сил в прифронтовій зоні. Ми вітаємо нову динаміку, яку започаткував президент Зеленський, спрямовану на мирне розв'язання конфлікту. Але ми твердо наголошуємо, Росія несе чітку відповідальність за виконання мінських домовленостей. Вона повинна вивести всі свої збройні сили, всіх своїх офіцерів зі сходу України і припинити дестабілізувати країну. Вже завтра делегація НАТО вирушає до Києва. Очікується, що Єнс Столтенберг зустрінеться з президентом Зеленським та виступить з промовою у Верховній Раді. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.
Розведення військ у Золотому, запровадження ринку землі, створення тимчасової слідчої комісії щодо подій в Одесі 2014 року та секс-скандал. Про насичений день народних обранців розкаже Лариса Зубенко. Попри затверджений порядок денний, у кулуарах Верховної Ради сьогодні тільки чутно про розведення військ в Золотому. Думки нардепів із різних політичних сил щодо цього питання різняться. Для когось це зрада, для когось перемога. Неоднозначним є також ставлення до добробатівців, які відмовляються скласти зброю та залишити зону розведення. От моніторингова місія сказала, що вогню не було, хоча по факту він був буквально зранку, всі знають, що відбувались постріли і вони зафіксовані. А потім, коли офіційна сторона каже, дивіться, ми ж не можемо покладатись на якісь там дані, у нас є офіційна позиція, ви зариваєте голову в пісок, ви не бачите очевидного. З іншого боку, це буде сприйнято, як вони так хочуть домовитись за будь-якою ціною, що можна робити все, що завгодно. Можна далі йти, далі тиснути, далі порушувати. Україна ще відійде. Якщо хтось в нарушенні діючого законодавства знаходиться з оружием, тому що оружие може бути, мати спеціальне розрішення і бути законним, або незаконним, или вообще нахождение там людей вооруженных, даже если есть разрешение на оружие, в зоне, где введен специальный режим, то это вопрос правоохранительных органов. Мы считаем, что это первый шаг. Вторым шагом должен быть отвод сил в районе Петровского, как второй пилотный проект, по поводу которого было решение принято еще в далеком 2016 году, для того, чтобы выполнить то, что было решено тогда на заседании главнормандского формата. И после этого можно будет говорить, готовя проект решения на заседание нормандского формата, о том, чтобы продолжился процесс, который главной целью является мирное урегулирование и прекращение боевых действий. Слуги народу погоджуються, є ризики, пов'язані з розведенням військ. Проте це може стати першим кроком до припинення протистояння. Чи є ризики, ви спитаєте? Звичайно, є ризики. Чи ми контролюємо ризики? Ми їх мінімізуємо. Не можна контролювати ризики, коли задіяні дві сторони, і одна сторона вже багато разів їх обманювала. Це військова операція. Люди потрібно розуміти, що є військова операція, є цивільне обговорення військових операцій. Ми можемо говорити скільки завгодно, але вирішують в кінці, врешті-решт, це військове. А от розслідувати резонансні справи минулих років Верховна Рада відмовилася. Монобільшість не підтримала постанову про створення ТСК, аби розслідувати події травня 2014 року в Одесі. Тоді, за офіційними даними, у будинку профспілок загинули 48 людей. У будівлі почалася пожежа, а от причин загоряння слідство досі не оприлюднило. Для того, щоб проєкт вийшов до сесійної зали, є певна процедура. І певна процедура передбачає, спочатку фракції повинні дати своїх кандидатів, всі фракції, які я перелічив, коли виступав, це і фракція партії «Слуга народу», це фракція «Батьківщина», це група «За майбутнє», вони надали своїх представників. Але в залі ви бачили, що відбулося, їхні представники підтримали даний проєкт на регламентному комітеті, але в залі вони злякалися виступів партії «Пьос» і «Голос», які не надали своїх кандидатів, серед яких є люди, яких, скажімо, є підстави вважати їх причетними до цих подій. Ви бачили переляк в їх очах, ви бачили політиканство з трибуни Верховної Ради. Ви бачили те, що вони продемонстрували зневагу до людського життя, до цінності людського життя. Не оминули у парламенті тему запровадження ринку землі. І хоча відповідні законопроекти апарат Верховної Ради досі не вніс до порядку денного, дискусія навколо питання жвава. Більшість проти моделі, які пропонують президент та прем'єр. Як це буде земля продаватися іноземцям? Як це буде земля продаватися в одні руки в 210 тисяч гектарів? Я думаю, без цих відповідей ніхто ніколи не сприйде ніяку модель ринку. Ми хочемо, щоб сьогоднішній комітет був не комітетом закритого засідання, як це було раніше, а щоб була дійсно професійна дискусія на комітеті аграрному. Продажа української землі без референдуму є преступлением проти українського народу. Якщо ми віримо, що сьогодні українці можуть купити свою землю, розорені, нищі, обворовані, то це неправда. 200 тысяч в одни руки, я не знаю, это какая-то, я даже не могу без слов нехороших рассказать. Не может такого быть в сути своей. Это значит, что Украина поставлена на срочную продажу, больше ничего. МВФ требует, да плевали мы на это МВФ.
УМФ у всех требует. Они добьют страну, потом уедут, а мы останемся здесь без земли, без денег, без ничего. Что означает требование продать землю? Очень простое. Я ведь по-человечески слуг этих могу понять. Продав землю, можно один годик, пожировать немножко, показать, что не все так плохо. Потом мы останемся без землі, без денег і без всього остального. А поки депутати сперечалися щодо глобальних проблем, один зі «Слуг народу» спромігся скочити у секс-скандал. Нардепа Богдана Яременко спіймали на листуванні із дівчатами за викликом у соцмережах. Сам Яременко спочатку від звинувачень відхрещувався, мовляв, знав, що за ними з балкону стежать журналісти, тож влаштовував провокацію. А трохи пізніше пост видалив, визначив своє рішення невдалим і вибачився перед дітьми, дружиною, фракцією і президентом. Тож поки окремі депутати відволікали на себе увагу, під стінами парламенту на мирну акцію зібралися тисячі аграріїв. Лариса Зубенко, Андрій Раман, подробиці, телеканал Інтер. Масштабний мітинг аграріїв під Верховною Радою. Фермери протестували проти законопроєктів щодо ринку землі, розроблених Кабміном та профільним комітетом парламенту. Чому господарники проти, розбирався Даніл Снісар. Близько 2000 фермерів сьогодні зібралися під стінами парламенту. Люди вимагають не вносити законопроекти про ринок землі до порядку денного Верховної Ради. Обидва документи, розроблені нардепами та урядом, аграрії називають олігархічними. На сьогоднішній день ми вважаємо, що два законопроекти, які є в українському парламенті, як урядовий, так і комітетський, вони зроблені спеціально для олігархів, щоб люди спокійно купили по 200 тисяч гектарів в одні руки. Такого не дозволено в жодній країні світу. Ринок землі має бути організований суто для українців. Тобто українську землю має купувати земельний банк. Насправді ж українських бажаючих продати українську землю не так багато, всього лиш мільйон населення. І цей об'єм може купити і держава, потім продавати українцям. Так хочуть українські фермери, так хоче український народ. Якщо ж парламент ці законопроекти ухвалить, увесь аграрний сектор опиниться під загрозою знищення, вважають протестувальники. Врожай впаде, а худобу доведеться розпродати через брак ділянок для випасу. За 9 місяців 26 тисяч поголів'я скоротилося в Україні. Це на підприємствах. Чому? Тому що коли стали говорити про продажу землі, ми розуміємо, що корова без землі не може бути. Землі під ці, а на один гектар на корову. І ми не зможемо утримати, нам прийдеться їх вирізати. Ми стоїмо за те, щоб Україна була потужною державою. З гарним аграрним сектором. Середній аграрний бізнес може, сьогодні ми збираємо 70 мільйонів, через 5-10 років при сприятливих умовах ми можемо збирати 100 і 120 мільйонів тонн зерна. Підтримала аграріїв і частина нардепів. Проти впровадження ринку землі у запропонованому урядовцями вигляді виступили в опозиційній платформі «За життя». Незалежно від політичних поглядів, ми будемо рядом з вами. Наша політична сила не дасть продати землю іноземцям. А ви абсолютно правильно робите, що публічно висловлюєте свій протест. Якщо ви не будете цього робити, то буде страшна річ. Буде продаж землі. Якщо у вас буде своя позиція, ви відстоїте її. Ви захистите землю, а ми будемо рядом з вами. Опівдні аграрії колоною рушили на Банкову. Мітинг підприємці продовжили під офісом президента, куди й передали свої вимоги. Даніл Снісер, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер. Розгляд земельного питання продовжився вже у парламентських комітетах. На слухання запросили представників фракцій, голів профільних асоціацій та фермерів. Аграрії наполягають, що потрібно продовжити мораторій на продаж землі ще на 5 років. Це рішення більшість не підтримала, однак на бік господарників стали опозиціонери. Вони також звинуватили фракцію «Слуга народу» у тому, що рішення щодо земельних питань було ухвалено підпільно більше тижня тому. Президент України чує позиції, сьогодні було передано звернення, президент сьогодні ввечері з ним ознайомиться, розгляне і продовжить далі дискусію. Більше того, я запевнив частину профільних організацій і профільних асоціацій, вони не мали можливості ще зустрітися з президентом і донести свою позицію. Ми побачили, що тайне подпольне засідання комітету аграрної політики, яке состоялось 18 октября,
где они приняли вариант продажи украинской земли, в том числе право продавать украинскую землю иностранцам, сегодня комитет пересматривать не захотел. То есть все это чистые такие манипуляции, чистая фальшь. Мы видим, что партия «Слуга народа» приняли для себя решение украинскую землю отдавать на продажу. Поэтому оппозиционная платформа «За жизнь» оставляет за собой право задействовать все конституционные законные методы для борьбы и противостояния тому, чтобы сегодня распродали украинскую землю. Мы подготовили альтернативное решение. Зняття недоторканності з народного депутата Ярослава Дубневича сьогодні підтримали у Верховній Раді. Регламентний комітет погодився із поданням генпрокурора стосовно притягнення до відповідальності нардепа та дав згоду на його затримання. Дубневича звинувачують у нанесенні державі збитків на понад 90 мільйонів гривень. Сам він усі звинувачення заперечує. У ЦВК відклали оголошення результату перерахунку голосів на 198-му окрузі у Черкаській області. Через численні судові позови з боку політичних опонентів переможець виборів у Смілі Сергій Рудик і досі не може отримати мандат. Чому рішення знову затягується, розкаже Олена Логінова. Питання про підсумки перерахунку голосів на 198-му окрузі у місті Сміла знімають з порядку денного на самому початку засідання ЦВК. Причина – новий судовий позов з боку провладних кандидатів, які програли вибори в окрузі. Просять визнати перерахунок результатів протиправним. Безпосередньо перед нарадою Центральної виборчої комісії, до Центральної виборчої комісії надійшла заява одного із кандидатів в народні депутати України в цьому окрузі, до якої була додана копія позовної заяви предметом спору, як вбачається, з цієї заяви були, є, будуть дії Центральної виборчої комісії щодо проведення повторного підрахунку голосів на 21 дільниці цього округу. Також позивач просить визнати протиправним скасувати відповідні протоколи Центральної виборчої комісії. Вже двічі ЦВК оголошувало законним переможцем на окрузі Сергія Рудика. Політик навіть прийняв депутатську присягу. Утім, його опоненти буквально завалили суди десятками скарг, намагаючись оскаржити результати волевиявлення українців. Політик виграв більше 50 справ. Повторно порахувати голоси в частині дільниць округу ЦВК зобов'язав Верховний суд. З того, що мені відомо попередньо, мова йде про те, що вони вже вважають, що публічний перерахунок голосів, який здійснила ЦВК вчора і позавчора перед всіма камерами, воно транслювалося опорою в прямому режимі, що там теж виявлені якісь порушення. І вони з цього приводу звернулися вже в Нацполіцію. Тобто я розумію, що це технічна тренування. Я як завгодно це можна назвати, тобто в мене вже немає слов, що все вчорашнє рішення ЦВК, яке здійснило перерахунок, продемонструвало, що в мене мінус 2 голоса і у моїй опонентки теж мінус 2 голоса. Таким чином різниця між нами як була 1015 голосів, так і залишилася. Що вони оскаржують і до чого прагнуть, ну мені я можу тільки здогадуватися. Тепер ЦВК має дочекатися нового рішення суду, аби врешті поставити крапку у цій спробі захопити результати голосування. Олена Логінова, Сергій Коваль, подробиці, телеканал Інтер. Зменшення оплати за тепло чекати не варто. Верховна Рада провела голосування за законопроект, який мав заборонити підвищення комунальних тарифів. За словами голови Конфедерації профспілок України Сергія Капліна, обґрунтована ціна на блакитне паливо може бути на рівні 3 гривень за кубометр газу замість 8. Каплін запевняє, що в Україні достатньо власного палива, аби забезпечити потреби населення. На жаль, нова влада не хоче прибирати ренту, яку сплачують прості українці, а не олігархи, ПДВ, надприбутки Нафтогазу, багатомільйонні зарплати керівництва Нафтогазу, саме Нафтогаз. На жаль, нова влада продовжує жити під дудку Міжнародного валютного фонду, а не простих українців. На жаль, в нашій країні абсолютно нічого не змінилося. І надія лише на нові вибори і на нову владу, яка, я переконаний, якщо ця буде проводити таку антинародну політику, буде дуже скоро.
Опалювальний сезон в Україні розпочався, але не для всіх. У холодних оселях чекають на тепло 60 тисяч жителів двох міст на Львівщині. І це попри повну технічну підготовку ТЕЦ. Відкритий вентиль заважає заборгованості зарплати перед працівниками теплостанції. Деталі розкаже Христина Гашенко. Новий розділ – один із міських дошкільних навчальних закладів. Наймолодші вихованці закутані в найтепліший одяг. Рятуються від холоду за допомогою електрообігрівача. Температура тримається так, в основному в тих межах, 15-16. Якщо трошки сонечко, то може бути 17. Ну, більше не піднімається. Так одягатися дітворі доведеться ще не один день. Працівники місцевої ТЕЦ наразі тепло запускати не планують. Управитель теплоелектростанції заборгував людям зароблене за кілька місяців. А ми ціле літо вже кликали сюди, і мера він раз був, і всюди зверталися. То ж від червня місяця не виплата, а де ж він був ціле літо? Аби жителі Нового Роздолу таки отримали тепло в квартирах, місцева влада погодилася позичити приватній компанії управителю теплоелектростанції 1 051 000 гривень. Ще майже 2 мільйони виділять з обласного бюджету. Буде винесено на розгляд виконавчого комітету рішення про перерахування коштів на ПП «Гарант Енерго» для того, щоб поремонтувати комунікації, привести місто до належного стану. Із цих грошей компанія управителю обіцяла погасити заборгованість по зарплаті працівникам Новороздільської ТЕЦ за червень та частково за липень. Мають дати на тижні перший транш, тільки першу половину зарплати. І туди ми будемо робити вже підготовку до запуску ТЕЦ. Не запускати, а тільки підготовку. До другий транш, туди вже там запускали ТЕЦ повністю. Щоб перевірити та підготувати мережі до опалювального сезону, потрібно кілька днів і гроші, розповідають працівники теплоелектростанції. Того року у нас було 2 сварщики, вже 2 розрахувалося, вже частина людей розрахувалася. Треба мати що формувати людей зміни, тому що людей менше. Але якщо б платили, може люди би і вернулися. Без тепла на Львівщині залишається і майже 30 тисяч жителів міста Новояворівськ. Там проблема така ж. Компанія-управитель заборгувала зарплатню робітникам. Коли люди отримують зароблене, а жителі міста, відповідно, теплі батареї невідомо. Директор компанії-управитель говорити із журналістами відмовився. Проблеми на обох ТЕЦ почалися ще торік, коли через розслідування стосовно попередніх власників НАБУ арештувало майно підприємств. Пізніше Нацагентство з розшуку та менеджменту активів призначило приватну компанію управляти обома теплами. Теплоелектростанціями. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область. Понад 20 тисяч людей на Харківщині можуть залишитися без повноцінної медичної допомоги. В одному з селищ стрімко меншає лікарів. Люди бояться, що єдину лікарню та поліклініку в окрузі можуть взагалі закрити. У чому причина, дізнавалася Світлана Шакера. Поліклініка в Ківшарівці велика, 7-поверхова. Збудована у 70-х роках минулого століття, вона обслуговувала 19-тисячне селище і прилеглі села у радіусі 20 кілометрів. Та цього року, жаліються люди, доводиться їздити в райцентр за 20 кілометрів, бо у поліклініці практично не залишилося вузьких спеціалістів. Місцеві жителі кажуть, місцева влада зробила так, що лікарі розбіглися. Їх просто переводили на 0,7 ставки, на 0,5 ставки. А тим лікарям, які в міській лікарні в Куп'янську, тим давали ставку, 1,5 ставки, і скільки батьків, скільки тобі давали. До будинку культури люди прийшли вимагати від місцевої влади повернути медиків у поліклініку і не скорочувати відділення у селищній лікарні. 176 чоловік на сьогоднішній день закрашено. Ми вишили людей, неврологічний поїзд, ми вишили людей, терапевтичний поїзд. Ківшарівці кажуть, дістатися до райцентру, особливо взимку та ще й старим людям, буде тяжко. Люди, які мають сахарний діабет, вони повинні 22 кілометри проїхати в Куп'янськ, щоб отримати ін'єкцію, вистояти в черзі, тому що у нас немає ендокринолога. У нас забрали аптеку, яка давала людям безплатний інсулін. Якщо живуть в селі 20 кілометрів, дідусь і бабуся, дідуся положили в лікарню. Дуже велика проблема за 25 кілометрів при наших дорогах, при наших зимах з'їздити.
к дедушке подвести что-то продукты. Місцева влада проблеми не бачить. Три лікарні у сусідніх населених пунктах об'єднали. Тож на папері це один медзаклад. І дарма, що відділення розташовані в радіусі півсотні кілометрів. А працівників скоротили, щоб вистачило на всіх зарплатні. Ми вирівняли повністю бюджет. У нас в цьому році вперше за багато років немає задержки зарплат. Були сокращені адміністративний апарат і хозблок. На сьогоднішній день також було зроблено в рамках оптимізації, це перевод відділення. Централізували повністю всі відділення, які круглосуточні допомоги і невідкладні допомоги. Ми їх сконцентрували на базі одної лікарні. Щоб не дати розвалити поліклініку і лікарню, люди на загальних зборах вирішили самотужки слідкувати, щоб майно медзакладів не вивозили. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер», Харківська область. Небезпечні будмайданчика. У Черкасах 11-річна дівчина впала з висоти на території одного з місцевих довгобудів. У якому стані дитина та чому будівельний майданчик, де заморожені роботи, не охороняється, на місці побували наші кореспонденти. Купи сміття, чагарник та величезна цегляна будівля. І це у середмісті Черкас. Буквально за кілька метрів від площі Богдана Хмельницького височіє коробка проєктного інституту. Ця недобудова у самісінькому центрі міста стоїть вже не один десяток років. І судячи з написів на стінах, це найулюбленіше місце відпочинку для черкаських підлітків. Від батьківського контролю тут можна сховатися за величезним парканом та й екстремальних розваг, схоже. Вистачає. Днями тут з третього поверху будівлі зірвалась 11-річна дівчинка. Від удару вона знепритомніла. На щастя, дитина відбулася з трусом мозку, подряпинами та переляком. Щоправда, поспілкуватись з нею медики нам не дозволили. Людей, які живуть та працюють поряд з довгобудом, інцидент аж ніяк не здивував. Михайло Шитко каже, сам не раз ганяв з території недобудови підлітків. Вони проходять сюди, заходять з того боку, а там вже є ці прильоти. Забираються на кришу і там собі постійно перебувають. Після нещасного випадку прохід, яким діти пробиралися на територію будівництва, вирішили замурувати. Зранку тут працюють будівельники. Вже кілька років як довгобуд придбала приватна будівельна компанія. Планували звести житловий будинок, але не можуть домовитись із містом, запевняють приватники. З 2016 року вони намагаються відсудити у міської ради землю під довгобудом. Та поки що безрезультатно. Свої провини у тому, що дитина постраждала, вони не вбачають. Повинен відповідати той власник земельної ділянки, на якому воно зараз знаходиться. Тобто в даному випадку, оскільки воно не оформлено, і ми просили для того, щоб отримати і оформити на нас. А от міськвиконком іншої думки. В управлінні інспектування наголошують, будівельний майданчик компанія мала не лише огородити парканом, а й поставити охорону. Там порушення на порушення. Там санітарний стан, там жахіття. Сьогоднішнього дня приїхав інспектор, склав припис. Воно взагалі було там доступ безперешкодний. Там в заборах були дірки. Наразі його латають і закривають огорожу, щоб туди не було доступу вільного. Тепер власник має сплатити 1700 гривень штрафу за неналежне утримання території довгобуду і унеможливити потрапляння туди сторонніх. Але містян це не заспокоює. Люди впевнені, єдиний вихід убезпечити об'єкт – це знести його або якнайшвидше добудувати. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Подробиці. Телеканал «Інтер», Черкаси. Смертельні веселища у Каліфорнії. Троє людей загинули, ще дев'ятеро отримали поранення під час святкування Хеллоуіну. Невідомі відкрили вогонь, коли вечірка у приватному будинку у місті Лонг-Біч була саме у розпалі. Усі ці жертви – молоді чоловіки. Поліція прибула на місце за кілька хвилин, однак спіймати зловмисників не вдалося. Гості були традиційно одягнені в костюми. Правоохоронці допитують свідків. Нові обвинувачення на адресу Дональда Трампа. Конгрес заслухав ще кількох свідків у так званій українській справі і готується голосувати за першу резолюцію щодо можливої відставки президента. Усі деталі Трампгейта далі. Публічні слухання свідків і допуск адвокатів Трампа на допити. Такі правила наступних етапів імпічменту Дональда Трампа прописали в резолюції Конгресу. Її оприлюднив процедурний комітет, а вже завтра розглядатиме Палата представників. Документ лише процедурний. Утім, якщо резолюцію ухвалять, Білий Дім не зможе заважати розслідуванню проти президента, вважають демократи. Натомість республіканці вже назвали вимоги опонентів шахрайством. Демократи давно запевняють, що в українській справі достатньо підстав для імпічменту.
імпічменту, але жоден свідок ще не висловлювався публічно. Демократи діють усупереч здоровому глузду. Усім американцям зрозуміло, що так розслідування не проводять. Жоден республіканець за цю резолюцію не проголосує. Напередодні у закритому режимі конгресмени цілих 10 годин слухали свідчення підполковника армії США Олександра Віндмана. Уродженець Києва, нині він один з головних експертів Білого Дому з українських питань. І перший свідок, який особисто чув скандальну телефонну розмову Трампа із Зеленським. За словами Віндмана, висловлювання Трампа настільки його занепокоїли, що він одразу звернувся до Ради нацбезпеки. Адже вимоги розслідувати справу проти сина Байдена могли ускладнити надання допомоги Україні. Сьогодні Конгрес у закритому режимі заслухає ще двох свідків – Крістофера Андерсона і Кетрін Крофт. Це співробітники Держдепу, які працювали у сфері відносин з Україною. У чернеці заяви Крофт, зокрема, йдеться, що Трамп не раз називав Україну корумпованою державою. А за словами Андерсона, Білий Дім блокував заяви Держдепу на підтримку Києва. Коли російські військові відкрито атакували українські судна, які прямували в український порт Азовським морем, ми з колегами у Державному департаменті оперативно підготували заяву, у якій засуджували дії Росії. Утім, високопосадовці з Білого Дому не допустили її оприлюднення. Республіканці ж наполягають, жодні свідчення не мають великого значення, адже і Трамп, і Зеленський заперечили, що у Вашингтоні тиснули на українського президента із вимогою розслідувати справу Байдена. Тож і підстав для імпічменту очільника Білого Дому немає. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер. Анкара під санкціями. Американські конгресмени зважилися на небачений тиск на Туреччину. За що саме проголосували і чому це рішення може як ніколи посварити дві країни, Дмитро Новченко знає всі деталі. Поки Дональд Трамп намагається помиритися з Туреччиною, Конгрес проводить власну політику – санкцій і тиску. Палата представників проголосувала відразу за два рішення з серйозними наслідками. Перше – законопроект 4695, названий «Pact Act» – закон про захист від конфлікту з боку Туреччини. Документ зобов'язує президента Трампа ввести санкції проти тих, хто причетний до військової операції Анкари в Сирії, зокрема проти турецького міністра оборони. А ще стосовно будь-яких іноземців, що поставляли Туреччині товари і послуги, які згодом могли бути використані для вторгнення. Таким людям заборонять в'їзд у Сполучені Штати, заморозять їхні активи. Конгресмени також зобов'язали главу держави завдати по Туреччині і фінансового удару, запровадити санкції відносно одного з найбільших державних банків – Халкбанк. У міжнародній практиці прийнято, що будь-які санкції зазвичай не стосуються першої особи – глави держави. Згадаємо навіть КНДР або ту саму Росію, де жоден американський санкційний пакет не б'є особисто по Путіну, максимум по його оточенню. Але зараз конгресмени пішли ще далі. Зобов'язали Держдеп, Мінфін і розвідку зібрати і надати їм детальну інформацію про всі активи, доходи, інвестиції і навіть ділові інтереси президента Туреччини Реджепа Ердогана і всіх членів його родини. А ще Білий Дім зобов'язали запровадити додаткові санкції у зв'язку із закупівлею Анкарою російських зенітних ракетних систем С-400. Паралельно конгресмени затвердили ще один документ. Коротка резолюція, всього на 4 сторінках, але наслідки її можуть бути ще серйознішими, ніж у санкційного пакету. Більшістю голосів Палата представників схвалила резолюцію про визнання геноциду вірмен в Османській імперії. Мова про події часів Першої світової, коли турки провели масову депортацію і винищення вірмен, що жили в країні. Аналогічні резолюції конгресмени пропонували протягом десятиліть. Втім, жодну з них навіть на голосування не вносили. Така болюча це тема для Туреччини. І так серйозно вона здатна погіршити відносини Анкари з Вашингтоном. У Єревані з приводу цього документа радіють. Вірменія офіційно подякувала Конгресу. У Туреччині терміново викликали на килим в МЗС посла Сполучених Штатів. А президент Ердоган вже заявив, його країна цей документ не визнає. А турецький парламент відповість Америці. Більш серйозного удару по самолюбству Ердогана завдати було неможливо. З одного боку – дражливий історичний конфлікт, з іншого – спроба вдарити по ньому особисто і його сім'ї. Закон про санкції за правилами ще повинні затвердити в Сенаті, а там вже зараз потужна опозиція цьому рішенню. Кажуть, потрібно ретельно все продумати, вперш ніж запроваджувати санкції проти союзника у НАТО. Та ще й коли американська економіка так тісно пов'язана з турецькою. Так що цілком можливо, що формулювання пом'якшать або зовсім поховають цей документ. Інша справа – резолюція про геноцид. Її не переглянути. І це саме по собі здатне максимально роздратувати Туреччину і відштовхнути її від Сполучених Штатів в бік Москви, чим охоче скористаються в Кремлі. З Вашингтона Дмитро Новченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Тим часом в Іраку жертвами масових заворушень вже стали 250 людей, тисячі поранено. У столиці Багдаді мітингарі, котрі зібралися на акцію протесту, вимагали покарати силовиків та за вбивства демонстрантів, а також призначити дострокові вибори. Влада забороняє акції протесту. По всій країні оголошено комендантську годину. Правоохоронці та мітингувальники звинувачують один одного у використанні вогнепальної зброї. Не знаю, як довго залишатимемось тут. Ми народ, який любить свободу і свою країну. Ми не підемо на поступки і будемо протестувати, поки уряд не почне слухати людей. Нас обурюють дії і уряду, і всіх політиків, які зараз при владі. Вони зруйнували економіку, сприяли корупції. І саме вони довели іракців до відчаю. А тепер закривають очі на те, як невинних людей розстрілює поліція. Тому мета наших протестів – відставка уряду. Боротьбу з правим екстремізмом оголосили у Німеччині. Уряд планує обмежити право на володіння зброєю та ретельніше контролювати соцмережі. Це відповідь політиків на теракт у місті Галле. Чи будуть нові заходи ефективними, розкаже Тетяна Логунова. Легально придбати зброю в Німеччині нелегко. Щоб отримати дозвіл на володіння, заявник повинен довести, що він повнолітній, психічно здоровий, не має судимостей та адміністративних покарань, алкогольної і наркотичної залежності. А ще переконливо обґрунтувати, навіщо взагалі потрібна зброя. Підставою може бути членство в стрілецькому чи мисливському клубі або необхідність самооборони у зв'язку з професійною діяльністю. Цього недостатньо, вважають німецькі політики, і пропонують зробити умови отримання дозволу на володіння зброєю жорсткішими. Передбачається, що незабаром усіх охочих буде перевіряти Федеральне відомство з охорони Конституції. Його співробітники отримають право не тільки відмовляти заявникам, але й відкликати видані раніше дозволи. Спеціальний дозвіл доведеться отримувати і на придбання компонентів, з яких можна виготовити зброю. Для мене особливо важливо зробити усе, аби зброя не потрапила до рук екстремістів. Йдеться про право екстремістські угруповання, діяльність яких загрожує демократичному порядку, навіть у випадку, якщо вони поки що не заборонені. Жорсткіше боротися планують із розповсюдженням ненависті в інтернеті. Зараз соціальні мережі видаляють усі подібні дописи і коментарі, які з'являються в німецькому сегменті. Політики ж хочуть зобов'язати їх не тільки блокувати заборонений контент, але й повідомляти про порушення у правоохоронні органи. У випадках, коли йдеться, наприклад, про погрози вбивства чи розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Зараз ми шукаємо інструменти, які дозволять активніше боротися з розпалюванням ненависті і ворожнечі в інтернеті. Обговорюється можливість зобов'язати провайдерів повідомляти про такі випадки спеціальній структурі. Це дасть нам можливість швидше притягати порушників до відповідальності. Теракт у місті Галле стався на початку жовтня. Правий екстреміст Штефан Бальє спробував прорватися у синагогу, де віряни святкували Йом-Кіпур. Це йому не вдалося, і тоді нападник відкрив вогонь у центрі міста. Загинули двоє людей. Бальє заарештували того ж дня. Він заявив, що сповідує ультраправі погляди, а свій напад здійснив на ґрунті антисемітизму. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Брекзит розбрат. У Британії оголошує позачергові парламентські вибори. Депутати вже активно готуються до голосування. Чи з'явиться шанс домовитися у новому складі, розкаже Світлана Чернецька із Лондона. Рівно за тиждень усі ці люди опиняться без роботи. Парламент розпускають, а депутати почнуть боротьбу на округах за те, щоб повернутися на ці зелені лави. Вони відпрацювали лише 2 із 5 років парламентського терміну і йдуть на дочасні вибори. Вибір на цьому голосуванні дуже очевидний. Люди мають шанс обрати реальні зміни після років скорочень бюджету, приватизації та податкових благ для найбагатших. Найважливіше те, що наша команда згуртована, і ми готові забезпечити чудове майбутнє для нашої країни. А це протилежне від того, що пропонує нам партія лейбористів. Втім, далеко не всі жадають знову посісти місця у палаті громад. 50 депутатів із різних партій вже заявили, що не висуватимуть своїх кандидатур на грудневому голосуванні. Серед них так званий батько парламенту. Кен Кларк працював депутатом найдовше. Він був в урядах Маргарет Тетчер
Тетчер, Джона Мейджора та Девіда Кемерона. Оскільки батько парламенту покидає ці стіни після безперервних 49 років служби, я хочу віддати йому честь. Високоповажний пан – один із найвідоміших політиків нашої країни, кого найбільше поважають. Дякуємо за службу парламенту, за службу його округу та за його службу нашій країні. Також на пенсію виходить онук Вінстона Черчилля сер Ніколас Сомс. Серед тих, хто не збирається повертатися, і молодший брат прем'єра Джо Джонсон. Він не погоджується із Борисом щодо Брекзиту, тож вирішив відсторонитися від великої політики. А от Гайді Аллен обридло миритися із побічними ефектами депутатської роботи. Я виснажена втручанням в моє приватне життя, паскудствами та залякуваннями, які стали нормою. Ніхто на жодній роботі не повинен миритися з погрозами, агресивними імейлами, образами на вулиці, прокльонами у соціальних мережах і встановлювати кнопки виклику поліції вдома. Втім, жодне із 650 місць у парламенті порожнім не залишиться. Партії вже розпочали передвиборчі перегони. Навіть не чекаючи, коли закон про дочасні вибори набере чинності. Документ наразі проходить затвердження у Палаті лордів та має бути підписаний її величністю. Втім, це лише формальності. Це треті вибори в країні за останні 4 роки. Минулі також були спровоковані Брекзитом. Утім, вони не змогли вирішити проблеми уряду. Цього разу прем'єр-міністр сподівається отримати більшість у парламенті і завдяки цьому вивести країну з ЄС на початку наступного року. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Червоний рівень небезпеки через лісові пожежі оголосили на півдні Каліфорнії. Попередження поширюється на округи Лос-Анджелес, Вентура та Сан-Бернардіно. Вогонь дістався туди у понеділок. Відтоді рятувальники не можуть дати ради загорянню. Пожежі сприяє сильний вітер. Дістатися до деяких ділянок майже неможливо через вузькі дороги та круті схили. Пожежі тривають вже понад 2 тижні. За цей час кілька сотень тисяч людей евакуювали. Покидати свої маєтки довелося і зіркам з елітного району Брентвуд на околицях Лос-Анджелеса. Це рекордне займання. Пориви вітру сягають 110 кілометрів на годину. Нам доведеться посадити вертольоти. Це вимушений крок, але ми йдемо на це заради безпеки пілотів та збереження ефективності роботи нашої служби. Доведеться більше зусиль докласти на землі. Чому на кордоні між Польщею та Білоруссю вже 4-ту добу тримають вантажівку із тиграми, яку чергову туристичну пам'ятку подарував Нью-Йорку фільм «Джокер» та у якому віці померла найстарша жінка планети? Про це та інше далі в нашому огляді. Плавучий сміттєзбірник – новий спосіб очищення річок від пластику вигадав екопідприємець із Нідерландів. 25-річний Боян Слад представив у Роттердамі апарат, що виловлює сміття з води. Увесь зібраний мотлух направляють на переробку. За день Ocean Cleanup може зібрати до 50 тонн пластикового непотребу. 2 таких апарати вже працюють в Індонезії та Малайзії. Вартість плавучого сміттєзбірника – 700 тисяч євро. Порятунок морської фауни. Риболовні сіті загальною довжиною в 1 кілометр виловили екологи у водах Балтійського моря. Із так званими примарними тенетами почали боротися у Фінляндії. Мета тамтешньої урядової компанії – ліквідація рибальських пасток. Екологи створили план проблемних ділянок, тепер прочісують зі спеціальними гачками дно моря. Качині історії. На сході Угорщини пожежники врятували майже 20 тисяч каченят. На фермі, де їх вирощують, спалахнув сарай. Вогонь швидко загасили і взялися за евакуацію малечі. Пернатих складали у великі відра та переносили до найближчої ветеринарної клініки, аби пересвідчитися, що з ними все гаразд. Смугасті заручники. На кордоні між Польщею та Білоруссю застрягла вантажівка із 10 тигрів. Їх переправляли з Риму до російського зоопарку у Дагестані. Транспорт із хижаками не пускають до Білорусі ще з неділі через відсутність необхідних документів. Одна тварина вже загинула від виснаження. Поки власники чотирилапих намагаються зібрати потрібні папірці, тварини залишаються в тісних клітках. Годують їх магазинною курятиною. У джазі тільки місяць і зірки. У Нью-Йорку на аукціоні за 275 тисяч доларів з молотка пустили легендарний музичний артефакт – трубу «Місяць і зірки», яка належала Майлзу Девісу, одному з найвідоміших джазових виконавців. Тепер інструмент відправиться в Ан-Арбор, штат Мічиган. Його купив власник місцевого джаз-клубу Дон Хікс. Він вірить, його перемога на аукціоні – це доля.
Сфоткані бо я Джокер. Непримітні сходи в одному з дистриктів Нью-Йорка, Бронксі, раптово стали популярною локацією серед місцевих жителів і туристів з усього світу. Там зняли одну з найпомітніших сцен у стрічці Джокер з Хоакіном Феніксом. Тепер багатьом кортить зробити на знаменитих сходах селфі або влаштувати цілу фотосесію. Пілот не злетів. HBO скасував зйомки одного з приквелів «Гри престолів». Проект закрили після пілотної серії. У HBO ситуацію поки не коментують. Події у серіалі мали відбуватися за 1000 років до тих, що зображені у найпопулярнішій у світі сазі. Однак телеканал підсолодив пігулку для фанатів. Оголосив, що замовив вже 10 епізодів іншого приквела під назвою «Будинок драконів». Він присвячений династії Таргарієнів. Родом із позаминулого століття. У селищі Алча Астраханської області Росії померла найстарша жінка планети – Танзілія Бісимбеєва. Їй було майже 124 роки. Бісимбеєва народилася 1896 року, пережила царську Росію, дві світові війни, створення і розпад СРСР. Однак у книгу рекордів Гіннеса, на відміну від книги рекордів Росії, Бісимбеєві потрапити не вдалося. Дату її народження не змогли підтвердити документально. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.